Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Дякую, хлопці, дякую, збірна, за надважливі емоції для усієї країни, за надважливу перемогу і вихід на Євро, за те, що вкотре довели, коли українцям важко, але вони не здаються і продовжують боротьбу. Тоді українці неодмінно перемагають. В часи, коли нас щодня хочуть знищити, ми щодня доводимо: українці є і будуть, Україна є і буде. Дякуємо за перемогу, слава Україні. Саме так президент нашої держави Володимир Зеленський привітав національну збірну України з футболу з великим успіхом, виходом на чемпіонат Європи, який наразі став для неї четвертим поспіль. В одному з трьох фіналів плей-офф підопічні Сергія Реброва святкували вольову перемогу 2-1 у номінально домашньому матчі у польському місті Вроцлаві над командою Ісландії. Це дуже важлива перемога для всього українського народу, для наших воїнів. Я дуже радий за футболістів, тому що ці дві гри були дуже важкими і нервовими. І до, і після матчів ми говорили, що ці перемоги для нашої країни, людей, захисників, які відстоюють нашу свободу. Кожен розуміє, наскільки важлива ця перемога. Українська асоціація футболу за вихід збірної на Євро-2024 отримала солідні призові від УЕФА – 9 мільйонів 250 тисяч євро. У випадку виходу з групи у плей-офф турніру Україна отримає ще 1,5 мільйона євро, а за перемогу в одному матчі на груповій стадії – 1 мільйон, нічию 500 тисяч євро. Нагадаємо, групі ми 17 червня зіграємо у Мюнхені з Румунією, 21-го у Дюссельдорфі зі Словаччиною і 26-го у Штутгарті з фаворитом квартету Бельгією. На те, що саме вона стане його переможцем, коефіцієнт у букмекерів на ціла 0,38, а те, що бельгійці вийдуть з групи, сумнівів взагалі ніяких, 1,04. Коефіцієнт на перемогу України в групі складає 5, а на вихід в плей-офф – 1,4. Услід за головною командою, а вірніше напередодні на Євро вийшла юнацька збірна України Ю-19 у вирішальному матчі. Підопічні Дмитра Михайленка розтрощили швейцарців 3-0. У стартовому складі вийшли три гравці спортивного клубу «Дніпро-1», голкіпер Владислав Крапивцов. Він не пропустив жодного м'яча у трьох поєдинках еліт-раунду. Капітан збірної Максим Мельниченко і вінгер Рамік Гаджиєв. А на 84-й хвилині на полі з'явився і півзахисник спортклубівців Ілля Баденко. Переможці семи груп еліт-раунду приєднаються до господаря Північної Ірландії у фінальній стадії, яка проходитиме 15-28 липня поточного року і стане відбором від УЕФА до чемпіонату світу 2025 року Ю-20. Паралельно молодіжна збірна України провела черговий матч в рамках відбору на чемпіонат Європи у Баку. Українці з рахунком 3-0 декласували збірну Азербайджану. Півзахисники спортивного клубу «Дніпро-1» Рубчинський і Очередько вийшли у стартовому складі синьо-жовтих. Останній на 40-й хвилині зробив рахунок 2-0 на користь гостей, а на 56-й він віддав результативну передачу на Рубчинського, який забив свій третій м'яч у зустрічі і свій дебютний гол за молодіжну збірну у своєму ювілейному 10-му поєдинку за неї. Ще один гравець з дніпровців, голкіпер Кінарейкін, залишився у запасі. Українці продовжують лідирувати у своїй групі, вигравши усі 6 матчів. 732 мільйони гривень, саме стільки в поточному році, передбачено на підготовку українських спортсменів до Олімпіади 2024 у Парижі. Про це під час засідання Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту повідомили очільник Мінмолодьспорту Матвій Бідний та президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцай. Також вони проінформували, що станом на зараз українцями вже здобуто 65 ліцензій на участь в іграх. Розраховуємо, що їх буде якомога більше. Тим часом лучник Росії не братимуть участі у відборі на Олімпіаду 2024 і, відповідно, вони не виступатимуть на іграх у Парижі. Голова Російської Федерації стрільби з лука Володимир Єшеєв заявив про те, що охочих виступати без прапора та гімну у збірні немає. Тим більше, що багато хто представляє Центральний спортивний клуб армії та Динамо. При цьому виконком Федерації схвалив участь спортсменів у нейтральному статусі, але вони самі не виявили зацікавленості у поїздці на Олімпіаду. Десятилітньому ювілею Нацгвардії України присвячується з цієї нагоди. На стадіоні Олімпійські резерви нашого міста відбувся товариський поєдинок між командами цього військового формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ, яке було реформоване у березні 2014 року, і колективом Асоціації ветеранів футбольного клубу «Дніпро».
З шикування по обидва боки від прапора Національної гвардії України на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття товариського поєдинку, присвяченого 10-й річниці цього військового формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ, яке було реформоване у березні 2014 року. Учасників матчу, команди винуватців, події вояків та ветеранів футбольного клубу «Дніпро» почергово привітали та побажали успіхів голова асоціації останніх Валерій Гомілко та полковник Національної гвардії України, Герой України Денис Шлєга. Після чого у виконанні військового оркестру Центрального оперативно-територіального об'єднання НГУ пролунав державний гімн, який став своєрідним прологом свята. Воно продовжилося обміном символічними подарунками. Валерій Гомілко вручив нацгвардійцям футбольний м'яч з автографами учасників зустрічі, а перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко презентував їм футболку збірної України з автографом президента УАФ Андрія Шевченка. Натомість у відповідь отримав брендований гравертон на знак подяки за організацію і проведення цього матчу. Ми дуже дякуємо хлопцям за те, що ми можемо проводити футбольні матчі під мирним українським небом. І, звичайно, стали тим організатором тієї організації, яка змогла об'єднати всіх: Асоціацію ветеранів футбольного клубу «Дніпро», «Зірок» футбольного клубу «Дніпро», Національних гвардійців, для того, щоб сьогодні вони відпочили, пограли у футбол, ветерани згадали своє минуле, а вже завтра приступили до своєї роботи надалі. Та перш ніж розпочався поєдинок, його урочиста церемонія відкриття завершилася знову ж таки врученням іменних медалей кожному учаснику матчу у складах обох команд. Насамкінець зафіксували увічнили подію традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину, яке супроводили українським патріотичним гаслом «Слава Україні! Героям слава!», що його наразі у нашій державі використовують усі – від її президента до школяра, від військового до вчителя. Після чого нарешті дійшла справа і до головного – футбольного поєдинку, перед стартовим свистком якого всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні проти Росії, а один з її ветеранів – Олег Бут – з позивним «Вегас» виконав перший символічний удар по м'ячу. Хочу привітати наших нацгвардійців. І також сьогодні День СБУ, наскільки я розумію. Теж привітаю всіх Служби безпеки України. І, ну, за футбольне поле ви погорячились, я не дуже рвусь туди. Але дійсно треба привітати хлопців, які обороняють нашу країну. І за такий матч всім дуже дякую. Багато героїв, багато орденоносців, але, на жаль, багато загибло людей. І сьогодні в складі Збройних сил України Національна гвардія продовжує боронити Україну, захищати рубежі на сході, на півдні. І це свято, звичайно, нам дуже приємно, що збірна команда Національної гвардії може зіграти сьогодні такий матч з ветеранами Дніпра, з легендами нашими. Це знаменательна дата для нас. Ми дуже гордимося нашою Національною гвардією. Ми віримо в них. Це наші защитники, защитники родини. І тому от цей матч, я думаю, принесе дуже багато пользы і воодушевлення і для Національної гвардії, і для ветеранів, які вже давно не грали, не було спаринг-партнера. Загалом же спаринг виявився, як завжди, для таких матчів результативним. Суперники забили на 2-6 м'ячів, по 3 у ворота, 1-1. Нічия. І, як традиційно ведеться, перемогла дружба. А всі учасники, уболівальники та організатори свята отримали гарний настрій, заряд енергії та позитивних емоцій, яких нині бракує, з твердою вірою і переконанням у те, що перемога буде за нами. Одним з ковалів якої на теренах держави є Національна гвардія України, яку ми щиро вітаємо з ювілеєм. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення. We'll be right back.